залози травного каналу. Малі слинні залози Glandula salivaria minoris, розташовані в слизовій оболонці і підслизовій основі стінок ротової порожнини, м'якого піднебіння і в товщі щічного м'яза. Губні залози Glandula labialis, розташовані в слизовій оболонці слизової частини верхньої та нижньої губи. Це змішані залози, які виділяють серозно-слизовий секрет. Язикові залози Glandula lingualis. Малі слинні залози язика розташовані переважно між пучками поперечно посмугованих м'язових волокон. Білковий секрет з великим вмістом різноманітних ферментів продукують залози, вивідні протоки яких розміщені в основному біля листоподібних і жолобуватих сосочків. У ділянках кореня та країв язика містяться залози, які виробляють слиз. Змішані білково-слизові залози розміщені переважно у передній частині язика. Їх вивідні протоки відкриваються на нижній поверхні язика. На слайді зображено розріз товщі язика, де ми можемо побачити білкові залози, або ж їх ще називають залозами Ебнера. Вони розташовані поблизу жолобуватих сосочків, і також ми бачимо слизові залози в ділянці кореня язика. Щічні залози – Glandula buccalis. Розташовується в слизовій оболонці щік та належить до змішаних залоз. Відповідно, виділяють серозно-слизовий секрет. Піднебінні залози – Glandula palatina. Розташовується в слизовій оболонці піднебіння, виділяють слиз. Кутні залози – Glandula molaris. Розташовується в слизовій оболонці позаду великих кутніх зубів. Великі слинні залози – Glandula salivaria majoris. До них належить провушна залоза Glandula parotida. Вона є найбільшою зі слинних залоз, забудовою складна розгалужена альвеолярна, складається з часточок і має м'яку консистенцію, виділяє білковий секрет. Привушна протока відкривається в присінок рота на рівні другого верхнього великого кутнього зуба. Додаткова привушна залоза Glandula parotida accessoria. Інколи наявна додаткова привушна залоза, яка найчастіше розташована на бічній поверхні жувального м'яза поруч із привушною протокою. Під'язикова залоза Glandula sublingualis є складною залозою, яка виділяє слизовий секрет. Має 10-15 малих під'язикових проток, які самостійно відкриваються у ротову порожнину на поверхні слизової оболонки вздовж під'язикової складки. Також наявна велика під'язикова протока, протока Бартоліна, яка відкривається самостійно або разом з підніжньощелепною протокою на під'язиковому м'язці. Підніжньощелепна залоза є складною залозою і виділяє серозно-слизовий секрет. Із залози виходить підніжньощелепна протока, протока Вартона. Вона проходить під слизовою оболонкою дна ротової порожнини. І дана залоза відкривається разом з великою під'язиковою протокою невеликим отвором на під'язиковому м'язці поруч з вуздечкою язика. Залози глотки. Сама глотка поділяється на носову частину, ротову та гортанну. У слизовій оболонці глотки міститься багато змішаних залоз. Залози стравоходу – Glandula esophageale. У підслизовому прошарку розміщені кінцеві секреторні відділи власних стравохідних залоз, які забудовують є складними залозами зі слизовим типом секреції. Залози розташовуються на передній поверхні верхньої третини стравоходу. У власній пластинці слизової оболонки на рівні перснеподібного хряща і в ділянці переходу стравоходу в шлунок розміщені кінцеві відділи кардіальних залоз стравоходу. Вони виробляють переважно слизовий секрет. Залози шлунка – Glandula gastrice. Шлунок має три види залоз – власні, кардіальні і пілоричні. Власні залози шлунка розміщені у ділянках дна і тіла шлунка. Залоза побудована з п'яти типів клітин, а саме головних екзокриноцитів, які виробляють пепсиноген і хімозин, парієтальних екзокриноцитів, виділяють іони водню та хлору, з яких утворюється соляна кислота. Окрім того, вони продукують внутрішній антианемічний фактор.
Також шийкові та додаткові мукоцити, які виділяють слиз, і ендокриноцити. Продукують глюкагоноподібні речовини, соматостатин та інші речовини. У шлунку людини є приблизно 35 мільйонів власних залоз. Кардіальні залози шлунка розташовуються в кардіальній частині шлунка, а пілоричні – у воротарній. Дані залози є схожими і виділяють слиз та дипептидази. Підшлункова залоза – панкреас. Функціонально підшлункова залоза складається з двох частин – екзокринної і ендокринної. Екзокринна частина складає приблизно 97% від маси органа. Структурно-функціональною одиницею є панкреатичний ацинус. Він має форму мішечка і утворюється з 6 або 12 великих секреторних клітин. Дана частина залози виробляє протягом доби близько 500-700 мл підшлункового соку, що містить травні ферменти. Серед ацинусів розташовано багато келихоподібних клітин, що виробляють слиз, а також клітини, що синтезують гормони панкреозамін і холецистокінін. Ендокринна частина підшлункової залози, що складає близько 3% від маси залози, представлена невеликими скупченнями клітин – підшлунковими острівцями, які ще називають острівцями Лангерганса. Вони розташовані у часточках залози між панкреатичними ацинусами. Найбільше острівців у хвості підшлункової залози. Шлункові острівці складаються з ендокринних клітин – інсуліноцитів, які поділяються на 4 групи. Бета-клітини – базофільні, альфа-клітини, ацидофільні, дельта-клітини і F-клітини. Якщо в загальному, то ендокринна частина синтезує гормони, які надходять у кров і регулюють вуглеводний, білковий і жировий обмін. Це інсулін, глюкагон, соматостатин та поліпептиди. Печінка – гепар – є найбільшою травною залозою людини. Її маса досягає у дорослих людей близько 1,5 кг. Бере участь в метаболізмі вуглеводів, ліпідів, амінокислот, нуклеїнових кислот, вітамінів, мінералів та гормонів. В ній утворюється аміак та відбувається обмін цукрів. Виконує синтетичну функцію, а саме синтезує альбуміни, альфа-1 та гамма-глобуліни, фактори згортання крові, такі як фібриноген та транспортні білки. Секретує жовч, знешкоджує стероїди, стенобіотики та ендогенні метаболіти. Також виконує накопичувальну функцію. В печінці накопичується глікоген, вітамін В12, залізо та вітамін А. Окрім цього, в ембріона печінка виконує кровотворну функцію. І це лише невеликий перелік усіх функцій печінки, загальна кількість яких сягає близько 500. Жовчний міхур – везіка біліаріс. Слизова оболонка вкрита одношаровим епітелієм. Серед епітеліоцитів розміщені поодинокі келихоподібні клітини, що виробляють слиз. У власній пластинці слизової оболонки, переважно в шийці жовчного міхура, розташовані слизові залози. Слиз захищає слизову оболонку від дії жовчі. Слизова оболонка утворює численні складки, а найбільші заглибини між ними називають синусами рокитанського ашофа. Епітеліоцити, що містять на апікальній поверхні численні мікроворсинки, здатні інтенсивно всмоктувати жовчі воду та інші речовини. Тому міхорова жовч має у 20-30 разів густішу консистенцію і темніший колір відносно жовчі, яка надходить із печінки в загальну печінкову протоку. Тонка кишка – інтестінум теноє – складається з 12-палої кишки дуоденум, порожньої кишки єюнум та клубової кишки іліум. Поверхня слизової оболонки тонкої кишки, у тому числі і кишкових ворсинок, вкрита одношаровим циліндричним епітелієм, який складається з трьох різновидів епітеліоцитів – стовпчастих епітеліоцитів, келихоподібних клітин, що виробляють слиз, і кишкових ендокриноцитів. Кишкові крипти, які ще називають залозами Люберкюна, є трубчастими вростаннями епітелій у власну пластинку слизової оболонки кишки. Ми їх можемо побачити на зображенні одного слайду. У всій тонкій кишці їх налічується понад 150 мільйонів. Крипти часто галузяться, вони виконують секреторну функцію, а також є джерелом регенерації кишкового епітелію.
Крипти вистелені 5 видами клітин, серед них є клітини Панета. І що цікаво, вважають, що вони синтезують дефензини, біологічно активні речовини, що захищають організм від інфекцій. Тобто клітини Панета відіграють важливу роль у регулюванні нормальної мікрофлори тонкої кишки. 12-пала кишка. У її підслизовому прошарку розташовані кінцеві відділи складних розгалужених трубчастих залоз 12-палої кишки, залоз Брунера, що відкриваються в крипти. Залози виробляють слизово-білковий секрет, що бере участь у розщепленні білків, вуглеводів, а також продукують гормон секретин. Товста кишка інтестінум красум складається з сліпої кишки цекум, на якій розташовується червоподібний відросток – апендікс верміформіс. Також складається з ободової кишки – колон сигмоподібної, колон сигмоїдеум та прямої – ректум. Слизова оболонка товстої кишки не утворює ворсинок, але у ній є дуже багато кишкових крипт, що розташовані рівномірно. Вони схожі забудовою до одноіменних залоз тонкої кишки, але серед епітеліоцитів, що їх вистеляють, переважають келихоподібні клітини. Вони виробляють велику кількість слизу, що вкриває поверхню слизової оболонки, а це сприяє проходженню калових маз до відхідника. У підслизовому прошарку відсутні залози, але є скупчення жирових клітин і значна кількість одиноких лімфоїдних вузликів. Лімфоїдні вузлики – важлива імунна ланка травного тракту. Дякую за увагу.